Керівника молодиків, які били атовців у Дніпрі, затримала поліція. Про це повідомив речник Нацполіції Ярослав Тракало. За його словами, це 27-річний місцевий житель з кримінальним минулим. Обласна прокуратура також розслідує і дії поліцейських, які прикривали так званих тітушок. Потерпілими визнали 10 людей. Нині слідчі з'ясовують, хто платив молодикам і хто звозив їх на мітинг. З одним із підозрюваних укладено угоду про визнання винуватості. Він пішов на співпрацю зі слідством, дав інформацію, яка є важливою саме щодо предмету розслідування кримінального провадження щодо участі вказаних подій, зокрема частково з питань фінансування та осіб, які організовували вказаних осіб для участі в таких масових заходах. Є така інформація, що, і це є в матеріалах кримінального провадження, що їм і фінансували, і платили по 600 гривень. В числі затриманих є в тому числі особи, які фінансували, тобто передавали грошові кошти, і одна особа, яка організовувала, яка є одним із співорганізаторів вказаних осіб. Працюють в охоронних структурах і займалися спортом, деякі і зараз продовжують займатися спортом. Суд Дніпрі арештував на 2 місяці 3 молодиків, які брали участь у бійці, що сталося 9 травня. Про це повідомив Арсен Аваков. Нагадаю, під час відзначення Дня перемоги над нацизмом у Дніпрі щинилися сутички між ветеранами АТО з одного боку та представниками Опоблоку та Соціалістичної партії з іншого. Як запевняють очевидці, ветеранів АТО били також так звані тітушки під прикриттям поліції. Після подій 9 травня міністр внутрішніх справ звільнив керівництво міської та обласної поліції.